Шестирічний Юра ще зовсім недавно ходив до садочку та бавився. Але вже за два тижні він сяде за парту. Адже в цьому році батьки вирішили віддати його до школи. Тягнути з цим не захотіли, бо він вже непогано знає літери та вміє рахувати. Проте чим ближче до 1 вересня, у першачка бажання йти на навчання все менше. Хочеш до школи? Часто то так собі. Тато першачка впевнений, бажання ще з'явиться. Головне, аби в школі Юру зацікавили. А попри це не давали лінитись, бо він любить хитрувати. Він сьогодні цілий день в баби намагався щось написати, і так нічого не писав, тому що за планшетом не було часу. Писати, ну, не при якихось певних умовах щось пише, а так нічого. Сам бажання щось не дуже виявляє. Якісь гачки от, ну, повторює, але ну, мало би бути ціла сторінка, що він тут намалював. Він обвів цяточки, закінчились, і він теж закінчив малювати. Далі не пішов. А ось розв'язувати математичні приклади для хлопця і то цікавіше, аніж каліграфія. Що пишеш, розкажи? Ні, так розкажи, що там. Один плюс один дорівнює. Два. Від сили півгодини, і в непосиди бажання вчитись зникає. Юра, давай цифру. У цьому році почне навчання у 1 класі і син Світлани Іван. Проте здобувати освіту він буде не як Юра у навчальному закладі, а вдома. Таке рішення мами хомскулера. Жінка впевнена, так дитина отримає більше знань, аніж у звичайній школі. Адже халтурити чи прогулювати уроки вона не буде. А щоб дитина із задоволенням вчилась, впевнена, головне знайти підхід до неї, що не завжди вдається зробити вчителю, коли в класі 30 учнів. Він чітко розуміє, що от в нього є його об'єм роботи, його обсяг. Він своє робить і з спокійною совістю йде займатися своїми справами, бавитись, гуляти. А якщо прохалявити сьогодні, тоді завтра треба буде більше вчити. Не просто там я вчитель, ти мусиш мене слухати, мене не цікавить, що ти хочеш. Ми можемо обговорювати це. Ми можемо вибирати методики, за якими вчитись, те, що цікаво. Психологи ж стверджують, те, що дитина не хоче йти до школи, це нормально. Адже будь-яка зміна оточення, особливо для першачка, це стрес. Тому потрібен час для адаптації. Тож радять батькам в цей період особливо підтримувати малечу та багато не вимагати від неї. Дитина чує, що школа – це є щось дуже-дуже серйозне, що це є дуже велика відповідальність. А завжди будь-яка відповідальність, вона трошечки сковує наше тіло. І тому в дитини з'являється певний страх. До слова, таких як Юра, першокласників, цьогоріч у львівських школах очікують понад 9 тисяч. Усі вони на додачу ще й першопрохідці нової програми української школи. Тож страх перед невідомим, кажуть психологи, з 1 вересня очікує не лише їх, а й вчителів початкових класів, яким вже зовсім скоро доведеться викладати не так, як звикли, а по-новому. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, «Правда наживо», телеканал НТА.